ще раз поглянути на тебе, з тобою стрінути ще раз. Увечір, як зірки засяють в небі, осінній вечір, як тільки день погас. Ще раз піти удвох з тобою, за руки взявшись, як колись, в гаях стежками осінню сумною, де перший раз ми давно зійшлись. Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може тоді, любов, ти зрозумієш мою. І може за ту любов вдячна будеш мені. Поглянути у твої очі і слухати слова твої, у сяйві місяця літньої ночі, послухать ще, як співають солові. Невже лише це тільки мрія? Невже лише це тільки сни? Чому пропала вся надія? Зів'яла так, мов квіт навесні. Прийде ще час, коли затужиш ти за мною. Прийде ще час, коли згадаєш наші дні. Може тоді, любов, ти зрозумієш мою. І може за ту любов вдячна будеш мені. Вдячна будеш мені. Браво, бравісімо! Ось такий прекрасний, вишуканий вечір сьогодні був на Львів Music Room. Мали за честь вітати на цій сцені віртуозних, прекрасних, мегапрофесійних музикантів у проєкті «Весоловський Project» і Павло Ільницький. А в нас що? У нас нема бісів. Дякуємо кожному, хто... Випросив. Дякуємо кожному, хто подивився, хто цінує. Власне, наш девіз, який, я думаю, ви вже знаєте на пам'ять. А він дуже простий. Любіть себе в українському і українське в собі. Це те, чим керуємося ми, команда Львів Music Room. Я думаю, і всі ті, хто на нашому українському культурному фронті боронить і утверджує своє рідне. Дякую вам за те, що ви це цінуєте. Слово останнє за віртуозними музикантами. Я тікаю, а ми ще трошки насолоджуємося. Наше музичне слово буде, адже я вже, в принципі, все сказав. Ми скажемо для вас музичну ходу зробимо, і це буде пісня, з якої ми починали. Така реприза. Поїхали. Як почуєш серце зов, як заграє скорше кров, не турбуйся і не лякайся, бо це любов. А любов – це річ земна, не спагнута й чарівна, і опертися не в силі ні ти, ні я. З любові собі не жартуй, і з моїх почувань не шуткуй, бо що сталося мені, може статися й тобі, і за це ти мене не винуй. Бо не стати години ні дня,
як один так заб'ються серця. Не поможе тоді вже ніщо і ніхто тобі, як до тебе любов завітла. Андрій Соловйов сьогодні для вас. Матвій Міронов на скрипці. Дмитро Кушніров на гітарі. Микола Хістіньов. А на барабанах Павло Галицький. Так заб'ються серця. Не поможе тоді вже ніщо і ніхто тобі, як до тебе любов завіта. Не поможе тоді вже ніщо і ніхто тобі, як до тебе.